Від Закарпаття – три міста – Ужгород, Мукачево і Берегово та 4 ОТГ – Тячівська, Вільховецька, Іршавська та Грондівська – у Центрі всеукраїнського моніторингу антикоронавірусних програм. Результати 4-місячного аналізу політик кризового реагування на COVID-19 станом на початок вересня презентували в Ужгородському прес-клубі, проведений силами громадянського суспільства краї. Проаналізувати локальні нормативно-правові акти, кращі практики, які були у нас саме в Закарпатті, пов'язані з подоланням наслідків поширення коронавірусної інфекції і наслідків карантину. Подивитися, в яких із обраних громадах були найкращі практики, презентувати їх досвід і по кінцевому результату розробити рекомендації, які б могли бути таким вдалим інструментом для подолання коронавірусної кризи на рівні організації органів місцевого самоврядування. Моніторили сайти обраних міст та ОТГ та рішення місцевих органів самоврядування, пов'язані з протидією поширення коронавірусної інфекції. Перейшло з суто медичної площини в площину соціальну, в площину юридичну. Органи місцевого самоврядування адекватно реагують на ті нормативи, які прийняті Кабінетом міністрів, які затверджені Міністерством охорони здоров'я і, в принципі, органи місцевого самоврядування Закарпатської області, що стосується юридичного забезпечення цих процесів, вони абсолютно правильно. Виділялися кошти на боротьбу з поширенням інфекції, підтримувалися лікарі в межах бюджетних призначень. У всіх населених пунктах виділялися кошти на заходи запобігання поширенню COVID-19 у лідерах Ужгород та Тячів, окрім Грондівської ОТГ, яка ще не перейшла на прямі міжбюджетні відносини, і кошти поступали від району. На основі моніторингу позитивного і негативного досвіду сформували рекомендації, які слушні зараз, коли Україну і Закарпаття, в тому числі, накриває друга хвиля епідемії. Затвердити політику кризового інформування населення. Як я вже зазначала раніше, що від якісного інформування залежить і як якість отримання послуг населенням, так і, власне кажучи, якість того, як ми будемо протидіяти. Друге, це забезпечити дієве функціонування окремих сторінок на сайтах. Створити усіх ОТГ спеціальну комісію, яка буде комплексно розглядати питання, пов'язані з боротьбою з коронавірусною хворобою. Четверте, це прийняти програми або включити в існуючі, які могли б підтримати місцевий бізнес в період заборони їх діяльності. Далі це залучити інститути громадянського суспільства в процес боротьби з гострою вірусною інфекцією, яка спричинена ковідом, шляхом виділення коштів з місцевого бюджету та проведення конкурсу соціальних проєктів. На місцевому рівні також потрібно провести аналіз прийнятих антикризових політик та розробити стратегію виходу із ситуації, пов'язаної з карантином. Адже з ковідом нам ще довго співіснувати, а кризу треба долати. А також запровадити виплату премій та збільшення соціальних гарантій медпрацівникам, які працюють з хворими на коронавірус. Тут вартий уваги приклад Ужгорода.